Що стосується тих типових порушень, які мали місце безпосередньо в день голосування, то це винесення, спроба винесення бюлетеня за межі виборчої дільниці, зокрема у місті Ковалі були зафіксовані випадки зникнення бюлетенів. Так само була спроба винесення бюлетеня на дільниці 071-075 у місті Луцьку. Однак виборець була затримана і вона не захотіла все ж таки вкинути ці бюлетені у виборчу скриньку, а порвала ці виборчі бюлетені. На дільницю 071-075 у місті Луцьку не були допущені під час підрахунку голосів спостерігачі від громадянської мережі «Опора», журналісти, також кандидати у депутати. Такі факти також були зафіксовані у місті Ковалі, а також у Ратнівському районі на дільничну виборчу комісію у селі Щедрогір не було, було вигнано із виборчої дільниці голову територіальної, сільської територіальної виборчої комісії. Такі факти є неприпустимими і відповідно за таке порушення слід розглядати як перешкоджання діяльності суб'єктів виборчого процесу, що згідно чинного законодавства є кримінально караним. Ми можемо констатувати, що порушення у день голосування в більшості районів області мали несистемний характер і переважно не впливали на результати волевиявлення виборців. За даними громадянської мережі «Опора», явка виборців у Волинській області була порівняно високою із іншими регіонами України і середньому на 20-ту годину становила 57%.